Привіт усім! З вами Максим, компанія Статус 24, виробників пелетних пальників та котлів «Квіт». Багато користувачів не розуміють, через що не запалюється їх пальник. Найчастіше це виходить з ладу керамічна запальничка. Як це зрозуміти, що вийшла з ладу запальничка, як її замінити, зараз ми про це поговоримо з вами конкретніше. Якщо у вас вийшла з ладу запальничка, то перевірити, що це саме вона, дуже просто. Відкривайте дверцята. В ручному керуванні нам необхідно знайти запальник. Він зараз вимкнено. Запальник не рекомендовано вмикати, знову таки, повторюю, без вентилятора. Вмикаємо спочатку надув, потім вмикаємо запальник. Він знаходиться всередині самого пальника. Як це побачити, як побачити, працює він чи ні, достатньо відкрити дверцята. Зліва в кутку ви бачите сам запальник. У нас світиться червоний, значить наша запальничка працює. У випадку, якщо ви не бачите червоного кольору, але вимкнули на контролері запальник, значить ваша запальничка вийшла з ладу. Зараз ми розберемось з вами, як її замінити. Дуже важливо не вимикати запальничку і вентилятор одночасно. Треба спочатку вимкнути запальничку, а надув залишити хоча б на пару хвилин, щоб він її остудив. Давайте розберемось, де вона знаходиться. Дивіться, знімаємо кришку. Ось тут у нас в кутку справа під резиночкою знаходиться сама запальничка. Витягається вона дуже просто. Знімаємо резиночку та знімаємо саму запальничку. Ось так виглядає запальничка. Від'єднуємо кабель від нашого контролера, знімаємо оцю ось кришечку. Відкручуємо 4 болти. Ось де на платі у нас приєднується до плати запальничка. Тут від'єднали, нову на це ж місце приєднали. Ви не зможете її встановити неправильно, тому що на самій платі є ПХУ роз'єм, який вам не дасть її поставити невірно. Вставляєте в цей роз'єм нову запальничку. В коробочці є спеціальні отвори для того, щоб не перебити провода. І встановлюємо кришку заново. І вашу нову запальничку вставляємо в отвір для запальнички. Але тут треба дуже уважно, тому що запальничка повинна вплотну прилягати до фронтальної стінки пальника. Краще взяти якийсь олівець, можна викруткою, але не бажано. І просунути до самого кінця, до упору. Після заміни запальнички не забуваємо переєднувати мережевий кабель нашого контролера. Але тут треба бути дуже уважним, тому що нерідко, коли люди змінюють запальничку, вони не вставляють її до кінця і вона не впирається у фронтальну стінку. Тобто це буде займати деякий час для розпалу. Дуже важливо, як побачити, до кінця вона вставлена чи ні. Ми заходимо з вами в ручне керування. Вмикаємо надув, важливо, та запальничку. Відкриваємо дверцята котла та дивимось. Вона повинна почервоніти. Наша нова запальничка повинна загорітися червоним кольором. Бачите, ми бачимо, що вона горить червоним, але вона встановлена занадто далеко. Занадто далеко від фронтальної стінки. Це означає, що буде не таке гаряче повітря бути на нашу пілету. Це буде збільшувати час розпалу, що не дуже добре для запальнички. Що робити в такому випадку? В такому випадку вам необхідно посунути саму запальничку ближче до фронтальної стінки. Ось наші провода. І нам треба до самого упору її посунути. Бачите, наші запальнички прилягає до стіни. Це значить, що ви встановили її вільно і у вас проблем з розпалом не буде. Ваша запальничка справна, ви переконалися, встановлена вона вірно. Білий захисний кожух. Я думаю, це відео було для вас корисним. З вами був Максим. Тепла ваші хати.